Це Тарас. Він успішний підприємець. А це Вікторія, директорка будівельної компанії. Вони свідомі жителі Полтави, які хочуть бути причетними до розвитку власного міста. А це Місто Хаб – простір для реалізації ідей полтавців. Він поєднує в собі грантовий фонд для втілення громадських ініціатив, майданчик для проведення креативних та освітніх заходів, затишну кав'ярню, виставкову зону та крамницю локальних виробників. Місто Хаб – соціальний проєкт, 80% доходу якого буде спрямовано на реалізацію ідеї для розвитку міста. Інші 20% будуть забезпечувати функціонування самого хабу. Дізнавшись про проєкт, Тарас одразу зробив свій внесок у $1000, приєднався до спільноти інвесторів та взяв участь у визначенні проєктів полтавців, що отримують фінансову підтримку від Місто Хаб. Вікторія, в свою чергу, інвестувала $5000, ставши корпоративним інвестором. І тепер лого її компанії буде бачити кожен гість Місто Хабу. До того ж, вона отримала можливість проведення там своїх корпоративних тренінгів. Нарешті Тарас і Вікторія мають місце, куди вони можуть запросити своїх друзів з різних куточків України. Адже в Місто Хаб одразу можна дізнатись все найцікавіше про Полтаву та потрапити на кращі події міста. Зараз Місто Хаб знаходиться на стадії ремонту і активно шукає інвесторів. Тих, хто готовий стати частиною команди полтавських підприємців, що хочуть бути причетними до розвитку свого міста. З нами вже 43 індивідуальних та корпоративних інвестори, з можливих 80. Тож встигни приєднатися до команди, що вже зараз створює Полтаву своєї мрії. Цьому місту потрібен герой, і ним можеш стати саме ти. Місто Хаб – простір для реалізації ідей полтавців.